Привіт! Сьогодні показую, як зробити фронтон для кукушатника. Або ж аналогічно робиться будь-який фронтон. Тут у нас невеличка відстань, всього 3,6 метра, тому обсяг роботи невеликий. Кут даху буду робити 35 градусів. Зараз покажу, як це все робити. Отак має бути встановлено мауерлат і зроблено гідроізоляцію з одного і з іншого боку. Тепер вирізаю з газоблоку такі дірки в газоблоку, отвори, і сажу його зверху, прямо на цю шпильку воно сідає. І далі погнав ряд, і там сажу так само, а далі пішло під кутом. Зараз все поетапно буду показувати. Ось так роблю розмітку. Ось таким чином. Оцей шматок мені тепер треба вирізати. Зробити це дуже просто, я вже показував шабельною пилою. Жук-жук, висверлюється, воно бах і вивалилося все. І готово. І так другий камінь. І продовжую класти фронтон. Зробив два отвори. Отак він виглядає. Це під шпильку дірка. Розширив її, щоб можна було регулювати камінь, рівно виставляти. І аналогічно з іншого боку. По часу це зовсім небагато, 20 хвилин і готово. Тепер намощую клей і починаю класти ряд за рядом. Показувати цей процес не буду, бо вже багато таких відео маю. Кому цікаво, знайдете, подивитесь. Але загалом працювати з газоблоком дуже легко і ефективно. Зараз це перевіримо. Заодно перевіримо оце вікно 1,80 м, що витримає оцей бетон. Думаю, що витримає. Ще 20 хвилин і перший рядок готовий. Ось як воно виглядає. Отак. Але так як там бетонувалось, і от в тому місці там була нерівність, торчала арматура одразу під бетоном, бугорок. Бо нагадаю, електрику виробили і бетонував під ліхтариком. І не помітив, ось воно, бачите? Така сходинка, але це не страшно. Я зараз почекаю 10 хвилин, оця піна схопиться і можна оце щухать буде. Щухать, вирівнять і одразу гнати наступний ряд. Сидіти не буду, зараз одразу наступні камені вже під кутом, ось так. Тобто тут треба зараз заміряти. Тобто у мене 200 кроква, значить 5 см вона буде сідати. На мауерлат буде вирізатись п'яточка така. І 15 см отак і буде верх іти. І газоблок має заповнювати середину. Тобто зараз помірюю приблизно 5 см і пішов кут 35 градусів. Вирізаю два блоки поки. Правий, лівий готую. Тим часом підсихає клейпіна. Щухую оцю. Бахнуло щось. Щухую оцю сходинку. І ставлю наступний ряд. І так маю сьогодні все це закінчити. Тобто в мене є ще 2,5 десь години до того, як стемніє. Це я не витрачаю час. Ось так вирівняв драчкою, дивіться, сходинок більше немає, все по рівню. І тепер хочу показати ще, коли драчкою попрацював, така з'являється пилючка від газоблоку, то її не слід викидати. У вас все одно десь будуть якісь щілинки невеличкі, це треба заповнювати цією пилючкою. Тоді все буде триматися міцно і надійно. Вже якщо повністю зайвий, то можна сюди позасипати. Так позасипали, позаробляли. Багато.
зайве тепер вимітаємо і кладемо наступний ряд. Сам процес прокладки рядка відбувається доволі швидко, дивіться. Промазую повністю весь рядок отакою кареткою. Це буквально 3 хвилини. Ляп-ляп-ляп, кареткою жух і протягнув. І далі блоки ставлю один за іншим, тільки промазую піною і все, готово. І вирівнюю рівнем. Більшість часу займає підготовчі роботи. Підрізати блок, підібрати, прорахувати, приміряти, ніж поклеїти, покласти рядок. Продовжую робити. 3 ряди. У мене ще залишилось 1,5-2 години для роботи. А ще класти 4 ряди, щоб завершити цю пірамідку. Все, не втрачаю час. Нарізаю ще блоків кутових і кладу наступний ряд. Оце що встиг викласти, вже вечіря і клей закінчився. Відповідно, немає сенсу наколочувати. Хоча тут ще два таких шара йде блоку 200х300. А потім зверху ще вже далі сходиться і вже йде опалубка під бетонування. І буде таке невеличке віконце 50х60, щоб оце горище таке, щоб було світло на горищі природне. На цьому я закінчую. В наступному відео я покажу, як я буду робити верхівки для конькового брусу, а також основи для цього конькового брусу, як його я буду монтувати. Дякую за увагу. Всім пока.